Ну, то, що інформаційна прокол з боку нашого керівництва, оце подача інформації, яку використовує ворог, чи це прокол, чи це зроблено умисно. І більш правильно було сказати, заслухали головного командувача з його командою. Ті, хто знаходиться під його підпорядкуванням. Це було б абсолютно нейтрально, це було б юридично абсолютно правильно, бо головнокомандувач Збройних сил відповідає за все те, що робить Збройні сили та інші силові структури, які на час війни йому підпорядковуються. А от якраз інформаційне отак рознесення, ви ж розумієте, що Верховному головнокомандувачу пишуть тексти, він же ж не розуміється в багатьох нюансах, він же ж не військовий, жодного дня не був, і навіть коли йому пропонували йти в армію, він успішно не пішов туди. Тому якраз от питання полягає в тому, що до тих, хто пише ці тексти, і чому вони розставляють оці крапки і коми таким чином, що суспільство сприймає і розуміє, що щось не так в відношенні до генерала Залужного. Оце найстрашніше те, що недовіра сіється не ворогом в першу чергу, а недовіра сіється керівництвом держави. Оце велика проблема, і з точки зору логіки і порядності вони мусили визнати, що неправильно були сформовані певні речення, і з сьогоднішнього дня доповіді будуть прийматися тільки генерал Залужний та Збройні сили, які йому підпорядковуються. Пане генерала, а військові, особливо коли ми говоримо про високі чини, да, ну от, наприклад, головнокомандувач, наскільки це може бути марнославна людина, чи людина, яку можуть вибивати із рівноваги якісь новини? Ми бачили буквально одне невеличке його два інтерв'ю та за останні роки. Останнє було присвячене року повномасштабного вторгнення. Ну завжди про Залужного найтепліші відчуття. Та от зараз з'явився невеличкий ролик. Я думаю, ви теж бачили, як соціальні мережі вибухнули захоплення. Наскільки, ви ж його знаєте, та, наскільки я розумію, наскільки для нього от все, що несеться в ЗМІ, в суспільстві, чи може це, не дай Боже, повпливати на його стабільність як військового? Тобто я його собі малюю як людину, яка, звісно, там днює і ночує над мапами, він думає, як звільняти нашу територію. Чи йому от такі аспекти можуть бути важливі? Звичайно. Увага або не увага, це сприймається кожною людиною, звичайно, достатньо хворобливо. І йому також не подобаються певні речі, які були останніх півроку в інформаційному просторі нашої держави. І якраз коли на першому плані був генерал Сирський, а чомусь про генерала Залужного постійно забували, і ми бачили, яким чином це інформаційно подавалося, що президент Сирським абсолютно не з головнокомандуючим. Будь-яку людину це може розхитати ситуацію. Але генерал Залужний потужна людина, реально він сталевий, залізний такий генерал, але все ж таки будь-яке залізо може ржавіти від людської байдужості, неуваги, а ще, знаєте, від непорядності певних людей. Дуже хочеться, для нас украй важливо, щоб Збройні сили, Генштаб, оточення головнокомандувача не займалися політикою, не були схожі на нашу владу, а займалися тільки війною. І це, звісно, мають розуміти і ті, хто сьогодні якраз складає оточення Валерія Залужного. Друзі, зараз зроблю буквально 30-секундну паузу в нашій бесіді із Сергієм Кривоносом. Нагадаю вам, що украй важливо та поставити лайк для поширення цієї інформації. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і на YouTube прямого. Пане генерале, ви були теж одним із тих людей, які давним-давно сказали про те, що, ну дивіться, виходимо ми на кордони, точніше, коли ми виходимо на наші кордони, війна все одно не закінчиться. Вона з нами надовго, допоки не буде системи безпеки, яка унеможливить будь-який на нас напад. Та і ця система безпеки називається, наприклад, НАТО. Але цього тижня ми отримали багато заяв від наших партнерів. Це і міністр закордонних справ Анелена Бербок, міністр Німеччини, це і Джо Байден, президент США, які сказали: армія у вас класна, фантастична, вона вже є частиною НАТО. А от з країною у вас велика проблема – це корупція. Ясно, що ніколи не було в нас ідеальної влади, ідеального якогось періоду, і в попередні роки виникали скандали довкола армії у тому числі. Але, здається, зараз, під час повномасштабного вторгнення,
ми перейшли всі межі. Ми – це там представники влади і їхнє оточення. Останній скандал пов'язаний з кевларовими шоломами. Це останній, а їх дуже багато. Да, їх вчетверо дорожче Міністерство оборони закуповувало. Поясніть, будь ласка, у вас великий досвід роботи в різних структурах і в армії. А що справді от неможливо цей кран перекрити? Неможливо зробити так, щоб гроші не йшли комусь в кишеню, а лишались на армію? Можна. Абсолютно можна, достатньо просто і ефективно, знаєте, під час війни керівництво заслуговує тільки одного – мотузки. Мотузки, і якраз, можливо, б це вирішило питання. А у нас ситуація полягає в нас, що нікого не наказує. Не то, що там доходить питання до смертної кари. Питання навіть не доходить взагалі до покарання. У нас величезна кількість прикладів, коли виявлені випадки крадівництва, великого крадівництва, крадівництва в Збройних силах, і тих людей чомусь не садять, або потім десь вони, так знаєте, виїжджають за кордон по листу начальника ГУРа, який написав начальнику командування сил спеціальних операцій, і вже нікого не знайдеш крайнього, а злодій втік. І таких прикладів багато, і поки безкарність породжує хаос. Хаос – це найстрашніше, що є на війні. От коли за кожний злочин людина буде нести відповідальність, тоді, мабуть, буде порядок. Що означає, коли нам знову кажуть, що оце питання НАТО не на часі для нас? Це якраз в контексті та цієї теми з корупцією. Скоріше за все, пане генерале, на цьому саміті ми не отримаємо бажане, хоча в нас інколи прослідковується зіркова хвороба. Здається, що через все те, що пройшов і пережив український народ, наше суспільство, хтось думає, що нам зобов'язані. І мені теж хочеться кивати головою, сказати і згадати про Будапештський меморандум і так далі, але за цей час я вже зрозуміла, що світ занадто цинічний, щоб нас жаліти. Що буде, якщо у перспективі по завершенню цієї, ми говоримо про фазу війни, та ми виходимо на кордони і повертаємо наші території, але ми не є частиною НАТО, тому що в нас корупція, тому що в нас розкрадання і так далі. Що буде відбуватися далі, от щоб розуміло наше суспільство? Якщо корупційні скандали будуть продовжуватися далі, якщо в нашому суспільстві вони ще не так піднімається на гора, то якраз засоби масової інформації інших країн, вони подаються достатньо серйозно. Сьогодні я спілкувався з поляками, вони кажуть, ну, ваші скандали, каже, знає вся Польща. У нас не кожен українець знає з корупційних скандалів всередині нашої країни. У нас телемарафон робить достатньо успішне затикання цієї інформаційної жвачки в ух українців. Вони і не чують, а багато хто і не вміє аналізувати. І це владу абсолютно задовольняє. Для нас ця проблема полягає в тому, що ступінь довіри до нас падає. До нас це до держави, до керівництва нашої держави. І ступінь допомоги також може що знижуватися. І якщо по закінченню чергового етапу війни, коли ми навіть вийдемо на кордони, то Європа може сказати, ну все, території звільнили, далі ви тут як-небудь самі. А що ж самі? Економіки немає, військово-промисловий комплекс так і не розвивається в потрібному напрямку. Росіяни далі будуть нас штурмувати авіаційно-ракетними ударами. Вони вже закінчують будівництво заводу в Татарстані, і кількість дронів, які прилітають, ми зараз враховуємо десятками, а можливо в наступному разі вони будуть вже враховуватися сотнями. Тому для нас завдання в першу чергу і посилювати нашу об'єктову ППО, про що я неодноразово казав, і поки що не бачу достатньо таких серйозних змін, що стосується інших областей України, крім Києва. Якщо ми хочемо, щоб з нами працювали наші західні партнери, вони мусять нам вірити. Неодноразово працюю з західними партнерами, тобі вірять завжди, але поки тебе не схоплять на брехні. А з урахуванням того, що на брехні нас ловили вже неодноразово, то і ступінь довіри падає. Хочемо, щоб з нами і далі продовжувати працювати, то мусимо показати, що ми робимо висновки і караємо тих, хто в цьому приймає участь. Але тут же ж у нас все працює навпаки. На жаль, Офіс Президента працює за правилами генерала Франко. Для своїх, як треба, іншим закон. Оце найбільша проблема, яка в нашому суспільстві. Бо
по прикладу, ті награли сотнями вагонів, їх звільнили, десь вони виїхали. Той, хто реально захищав Україну, хто провів успішні операції, що стосується протидії ворога, це Роман Червінський, того закрили. Справа шита ну не просто білими нитками, а білими канатами, але між тим наша продажна судова система і ручна судова система, яка управляється з печерських пагорбів, показала, що абсолютно ніхто не хоче слухати, що кажуть адвокати. Рішення приймається ще до того, як почалось засідання. Пане генерале, ви згадали про Романа Червінського, це справедлива, важлива тема, тому що справді цього тижня знову був суд, і ви там були, та, і не тільки ви, а ті люди, які хотіли встати на бік і стали на бік пана Червінського, взяти його на поруки, але суд вирішив те, що він вирішив. Поясніть нам, будь ласка, знову ж таки, я буду спиратися на ваш досвід оцієї внутрішньої ієрархії, воно переплітається, Червінський в нас розвідник, але у той же час, не знаю, мені там першим, хто пригадується, ну це ж в нас там і Чонгар навіює, є, це, звісно, пан Баканов. Де він? Ніхто не має уявлення. Як нам вже сказали відверто, немає ніякого розслідування, допитів, тобто він не є людиною, яка, скоріш за все, буде нести відповідальність. Він очолював Службу безпеки України. За цей час ми побачили ганебні призначення, ми побачили російських кротів, тобто він точно, та, можливо, пасивно, можливо, не знаючи. Я це кажу можливо, тому що не маємо жодних доказів, та, таких відвертих. Але тим не менше, він допустив те, що ворог отримав ну, певні такі преференції та в напрямках атаки на Україну і немає жодної відповідальності. Чи можна ці кейси співставити? Чи можна припустити, що ну в такому разі пан Баканов теж мав би бути просто в якомусь іншому районному суді? І тоді б ми сказали: окей, хай перемагає там адвокати чи прокурори. Ми побачили б оцю дуель. А так виходить, що одні справді гуляють, хтось поїхав, а Червінський на лаві підсудних. Ну, це якраз і сіє ту потужну зневіру до справедливості влади. І влада абсолютно хотіла чхати на точку зору народу. Поки. І я боюсь єдине, що колись градус напруги переросте і не будуть сприймати це суди державні, і почнуться суди народні. І це абсолютно мені не хочеться робити, але я розумію, що коли люди повернуться з фронту, у них буде багато питань, і шляхи вирішення цих питань будуть значно, знаєте, такими більш жорсткими. І влада чомусь думає, що вони все вирішать, а я не впевнений в цьому. Бо коли ти повертаєшся з фронту, тебе просто рве від тих реалій, які ти бачиш в тилу. І це коли ти один, а коли повертається десятки і сотні тисяч, це знову ж інша ситуація. Тому треба бути до цього готовим. І посттравматичний синдром, і відчуття справедливості, яке загострено ті, хто воюють, воно приведе певні речі в цій країні. І нехай або влада змінить своє відношення і перестане красти, або нехай намагається зрозуміти, що нікуди вони не втечуть, ті, хто в цьому винні. Я, знаєте, запоспіхалася на ваших словах, пане генерале, тому що пригадала, нещодавно вийшов матеріал, здається, «Українська правда», який називався «Боги війни». І там на обкладинці був Валерій Залужний, але там був ще й Володимир Зеленський. Тому ну, тут таке, звісно, спокус в них занадто багато. Я вас хочу наостанок запитати про дуже важливий аспект. Це те питання, яке ви завжди підіймаєте, це підготовка нашого суспільства. Чому я про це згадала? Тому що, ну, принаймні, та міністр оборони Російської Федерації, військовий злочинець Шойгу, він каже, що в Росії зараз створюють так звану резервну армію, каже, що вона сформована вже на 60%. Перевірити так, чи це не так, блеф, це вкид, ми не можемо, але факт лишається факт. І ми нічого не знаємо про нашу резервну армію. В мене вчора був на стрімі Тарас Ратушний, це військовий, це громадський активіст, і це батько Романа Ратушного. Я думаю, що його знають всі наші глядачі. Абсолютно молодий хлопчина, який загинув на війні, звільняючи, та, зокрема, там, захищаючи Харківщину. І от Тарас Ратушний вчора сказав таку річ, що всі ми, хто пішов добровольцями тоді від 24 лютого і по сьогоднішній день, ми просто виграємо час для всіх наступних, щоб вони підготувалися, щоб вони отримали озброєння. І для мене це було як током по тілу, тому що я подумала, що справді наші військові заплатили своїми життями, поки ми там чекали Бредлі, Леопарди, авіацію і так далі. Як ми використали, пане генерале, цей час? Наскільки ми оці свої резерви справді зараз формуємо?
Ну, що стосується нашої спроможності перевірити, чи відповідають слова росіянам дійсності чи не дійсності, це якраз от мусив відповідати ті, хто нам будують прогнози і розповідають, як вони ракетами знищують мости, такі псевдоракетчики. От якраз вони мусять розповідати, де саме, і це якраз їх хліб, вони за це отримують гроші і немалі, де які підрозділи формуються, яким чином вони формуються. І коли вони будуть готові, коли буде проведено зловочення. Що стосується нашої спроможності, я вже неодноразово навіть в бесідах з вами казав, що минулого року я розцінюю як рік втрачених можливостей, бо занадто пізно ми почали готувати резерви, і ми втратили пів року теплої пори, де можна було досягнути значно більшого. Тому, що стосується сьогоднішньої ситуації, давайте тверезо подивимося на речі. Частина людей, які зараз призиваються військоматами, абсолютно що не готові ні фізично, ні морально воювати. Вони не готові до цього, бо інформаційний провал, відсутність роботи з боку держави, що стосується військово-патріотичного виховання, дає результати, от які ми зараз маємо. Одні ті, хто хотіли воювати, як мої друзі-добровольці сказали, всі, хто хотіли воювати, йшли ще до червня минулого року на війну. Можливо, вони абсолютно праві, я з цим погоджуюсь. Але у нас навіть не ведеться робота, якщо от нам часто приводять приклад того ж самого Ізраїлю. От ми вже як Ізраїль, шановні, ми ще поки навіть не Ізраїль. Бо Ізраїль гордиться тим, що він Ізраїль, і кожен ізраїльтянин гордиться, що він єврей. І розуміє, то мати Смоктона, він мусить захищати, у нас цього немає. У нас немає цього. І подивитися на бажання закасити від армії, воно дуже потужне. Дуже потужне. І це якраз відсутність цієї роботи. Якщо ми й далі будемо так, то десь звідки візьмуться ті, хто замінить ті, хто зараз в окопах. Держава над цим питанням не працює. Якщо на людину одягнути форму, дати зброю, це не значить, що він став воїном. Попередні роки багато в українських сім'ях не було козаками, а були гречкосіями. А ще в гірших варіантах були просто рабами. Народжені рабами і виростуть рабами, і далі будуть рабів народжувати. Давайте задам знову таку ж біблейську цю істину, коли Моїсей 40 років водив євреїв по пустелі. Це не тому, що він не знав дороги і не знав компаса. Він чекав, поки виздихають раби. Так от і наше завдання, розуміючи, що 40 років у нас немає, це занадто багато, нам треба прискорити виховання воїнів. Оце завдання номер один. І у нас ще є час. І треба розуміти, що воїн – це не тільки той, що зі зброєю в руках. Воїн за духом і воїн за своєю свідомістю і спроможністю і не тільки воювати, а й працювати. У нас багато чого роблять, і знов таки ж, на жаль, війна – це війна держави, не держава, війна – це армія, це волонтери, ті, хто допомагають волонтерам, і якось так от держава вроді тут, а вроді не тут. І певні такі, знаєте, прихлібає при державі, які ще попутно набувають свої кишені. Один з моїх побратимів в 2014 році сказав, коли на Хрещатику не буде вільний гілок, повішених за корупцію і злодіяння проти держави, ми не наведемо порядок в цій країні. Можливо, він не правий, не хотілося б, щоб так було. Але в певних моментах безкарність, ще раз скажу, породжує хаос. Ми мусимо допустити цього хаосу. Винен відповідає. Винен відповідає. А у нас немає цього. І якраз оця корупційна складова не пускає нас в ЄС, не пускає нас в НАТО. Нас з нами ніхто не хоче вже скуватися і нас сприймає серйозно, не хочуть давати гроші. Навіщо вам давати гроші, коли ви барабани закупаєте? Ну це вже що? Ну це вже навіть нема де далі йти вже, я не знаю. І все абсолютно влади спокійно нормально. Вже ці там, знаєте, очерізки і сковорідки, це вже навіть не так важливо. От барабани – це якесь ноу-шоу. І ми це сприймаємо на рівні мемів, але це ж ну просто... Хто в цьому винен? Яким чином це наказано? Як взагалі людина може безпосередньо ці речі робити і не нести відповідальність? Це ж безкарність. Оце є проблема номер один.
Пане генерале, чим далі ти від фронту, від окопів, коли ти не розумієш, що таке, та той же кевларовий шолом, гарний бронік, теплий одяг взимку, добрі боти, то ти можеш собі дозволити якраз ці барабани. Я б, знаєте, навіть розширила вашу тезу, коли ви говорите, що рік втрачених можливостей для підготовки резерву, а скільки ж втраченого часу для нашого майбутнього. Це якраз те, що ви зараз згадуєте, тому що всі ці ганебні історії, вони нас тільки відкидають далі і далі. Не знаю, все одно, лишаюся я непереборною оптимісткою і вірю, що ну якимось чином та завдяки Збройним силам, їхньої чесності, їхнього прикладу, в нас ще є шанс виправити всі свої помилки. Я дякую, пане генерал, за те, що перш за все ви на них завжди вказуєте. Я підкреслюю завжди, що тоді ви сказали, зараз справдилось, тоді сказали, зараз ми отримали підтвердження. Дай Бог, не знаю, можливо, будуть слухати наші стріми і щось собі занотовувати, хоча б так. Сьогодні я дякую, пане Сергію, за те, що ви були сьогодні з нами та за цей час. За цю розмову. Дякую дуже. Дякую вам. І якщо комусь було забагато негатива, не сприймайте це як негатив, сприймайте це як реалії.